Нинішня весна для Придніпровської державної академії будівництва та архітектури стала щедрою на гостей. Минулого тижня академія приймала студентів з усієї України, учасників другого туру Всеукраїнської студентської олімпіади з дисципліни економіка підприємств. А нині в гостях лідери знань з дисципліни фінанси. Ці молоді люди вже визначились із своїм майбутнім і торують шлях до професійних висот зі студентської лави. З вітальним словом до учасників олімпіади звернувся ректор академії. Ви країна з найвищим потенціалом в світі. Це дійсно так, тому що це говорять визнані спеціалісти Організації Об'єднаних Націй, експерти Організації Об'єднаних Націй, які об'їздили всі країни, але кажуть, але цей потенціал ви використовуєте на 3 чи на 5%. Ну і ми знаємо, чому, можливо, ви знаєте, тому що олігархізація економіки. Тому на ваші плечі лягає дуже велика відповідальність. Я от цей найближчий проміжок часу, там 5-10 років, якщо ми не змінимо ситуацію, то Україна як держава може не існувати. За великим рахунком, місія цієї олімпіади, як і попередньої, це системне вдосконалення навчального процесу через активацію навчально-пізнавальної діяльності студентів. Мета олімпіади – виявлення та підтримка обдарованої студентської молоді, розвиток і реалізація аналітичних здібностей студентів. Саме таких представників делегували у Дніпро виші з усієї України – здібних і улюблених у професію фінансиста. Я люблю рахувати. Ну, саме фінансові показники по різним підприємствам, банкам та страховим компаніям. Я люблю порядок і порядок в цифрах. Финансы сейчас для меня по-особенному привлекательны. Дело в том, что привлекательность не в самом предмете, а именно в методике изучения финансов. Будь то взять мнемотехнику или ментальный счет в уме, можно добиться многих результатов в любой специальности. Цього дня інтелектуальні змагання майбутніх фінансистів виявили найкращих. А вже наступного ранку переможці отримували нагороди – цінні та заохочувальні призи від спонсорів, дипломи Міністерства освіти та грамоти від організаторів. Не обійшли увагою і журі олімпіади. Близько 70 учасників з майже 40 вишів України, представлені майже всі регіони України. Третій рік поспіль міністерство призначає нашу академію базовим закладом для проведення всеукраїнських олімпіад з дисципліни фінансів. Це, звичайно, дуже велика честь і дуже велика відповідальність для нас. Перше місце на олімпіаді виборола четвертокурсниця економічного факультету Придніпровської державної академії будівництва та архітектури Аліна Жара. Здобути перемогу їй допомогли не стіни рідного вишу, а системний аналітичний підхід до здобуття знань. У нас на першому курсі наш перший куратор навчив, що гроші – це просто можливості. Професія складна, звісно, це все зв'язане з підсчетом і всякими різними формулами. Однозначно рекомендую проходити іменно на четвертому курсі, участвувати в цій олімпіаді, тому що ті предмети, як банківська система, вони вже тільки на четвертому курсі. Многі поприїжджали з третіх курсів, і тому може бути у них такий результат. Переможці визначені і нагороджені, але кожен з учасників здобув у змаганні новий багаж. Додаткові знання, нові друзі, щирі наставники. І позитивні емоції від чудового дарунку студентської самодіяльності господарів. А на згадку – колективне фото.